Zest доповнить вашу програму краси. Знайди свій Beauty Zest. Алло. Так, так. Так, вже збираюсь на пісню мого життя. Так. До зустрічі. Чи все я взяла? Моє здоров'я? Моя краса? На 1+1 Україна. Це пісня мого життя. Ми запрошуємо вас у мандрівку у минуле, де музика і пісня були ліками для душі. У цій студії будуть відверті розмови і щирі зізнання. І ми вас запрошуємо у цю подорож. Коли важко. На жаль, я не можу більше обняти маму. Чи навіть страшно. Це може бути остання ніч моя, це кінець життя. Ти тримаєш тих, кого любиш. Саме пісня дарує надію. Це перевернуло мій світ з ніг на голову. Настільки переповнена романтичними відчуттями. Почуй історії, в яких ти впізнаєш себе. Ти мене вибач, що я став. Це не просто пісня мого життя, це супер-ексклюзивне шоу. Ця пісня визначила мій шлях і мою долю.